Матусю, матусю, матінко рідненька, моє ти сонечко земне, найкраща, мила, дорогенька, ти в світ ясний ведеш мене. Життя мені подарувала, а скільки радості й тепла. І матір Божою благала, щоб долю доброю дала. Зростаю я в твоїй любові, у щедрості й доброті, і щирістю, що в кожнім слові мені так легко у житті.